Залізні ігри з прицілом на Європу. У спортивній школі Олімпійського резерву «Надія» відбувся відкритий чемпіонат міста з важкої атлетики. Його учасниками стали більше 40 спортсменів з Кіровограда та Суботців. Держи. 11-річний Ілля Дротенко у зал прийшов 2 роки тому. Я займаюся вже 2 роки, і мені подобалось, піднімати великі віси. На чемпіонаті міста Ілля переміг із результатом 88 кілограмів за сумою двоборства. Стати кращим на змаганнях допомогли сила і характер, каже хлопець. Сила, характер проявити треба. Буде піднімати більші віси. Якщо на тренуванні тренуєшся нормально, то і на змаганнях буде нормально. Наставник юного важкоатлета В'ячеслав Жуков задоволений його виступом. Хорошо очень выступил Дротенко Илья. Он в конце года тоже занял в борьбе первое место. И сейчас занял первое место. Вот это радует, потому что мы, в принципе, планируем его вывести на чемпіонат України для дітей до 13 лет. Поэтому уже более-менее нормальный результат. Серед дівчат у своїх вагових категоріях не було рівних Юлії Прудеус, Юлії Кондратенко та Ользі Пікаш. Результати турніру у Кіровограді В'ячеслав Жуков оцінює з прицілом на всеукраїнські та європейські змагання. В Коломиї чемпіонат України серед юніорів і в маї місяці чемпіонат України серед кадетів, яке дуже серйозне змагання, це відбір на дитячі юнацькі ігри, де ми маємо поки кандидата номер 1, це Кисель Валентину, який в даний момент знаходиться на зборах в Харкові, готується к этим ответственным стартам. Вот. И мы надеемся, что она будет выступать на детских и юношеских играх. И надеемся, конечно, на медаль. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.